шаришь. Когда шаришь про спорт. Чей Колобанов. Турчак, було дійсно сказано. Максимально чесно, не вдалося розгорнути атаку і бей, фол, проти, фол. Головне не нарватися на зайві картки, вже має дві жовті, ну і головне не продовжити його закидання. Трігун його перехоплюють, є перестачі. Лобанов приймає м'яч, видає назад на партнерну, спокійно розігрує Терікон далі. Проходить другого Стриченко, що? Де передач? Забирають м'яч, ну і... Ну і... М'яч не на лінії, вже проходить Терікон, остання хвилина чи того часу пішла. Вона стійка була, ясно, роботація. Перший номер Назар Остапюк, 25-й. Усі! Знову зараз не асистент групу. Ось відповідь від них. Продовжується поєдинок. У нас 3-0. Футболістика полуопер. Ніхто не біжить вперед від футболіста асистент групу. Було удари і доволі непогано. Погано. Удар і... Удар. Поліста Васильсон групи. Купила м'яч футболісти Assistance Group. Продовжується поєдинок після моменту тайм-ауту. Футболісти КПО могли забити. Усім влучив просто голкіпера. Саме влучив футболіст-арбітер. Assistance спробує зараз провести свою атаку. Шаришь. Когда шаришь про спорт.